батьками спочатку їхали до Хрещеного, там ми їли кутю, допомагали накривати на стіл, нам дарували подаруночки, ми розповідали колядки, ми грали в піджмурки, веселилися, а потім поїхали додому. Спочатку ми накриваємо на стіл, розказуємо колядки і нам дають подарунки. Потім ми коштуємо кутю, ми їдемо до мого Хрещеного. Ми приходимо додому з роботи і школи, садика, готуємо калиту, вареники, пирог з яблуком. І тоді їдемо до дідуся і бабусі і до Хрещених і отримуємо солодощі. Ми приходимо до бабушки, а у бабушки з Києва приїжджає тьотя, вона моя хрещена. Ми приходимо, я колядую, і нам дають, мені дають солодощі. Ми сідаємо за стіл, а бабушка готова кутю. Ми їмо і святкуємо. Ми спочатку їдемо до дідусів і бабусь, а потім до Хрещених. Коли ми їдемо до дідуся мого, то ми з моєю двоюрідною сестрою ми йдемо колядувати по вулицям. Я знаходжу колядку в інтернеті і потім вчу з батьками. Я їду до своєї сестри колядувати. І багато подарунків там є під ёлкою. Бо там дяді, тьоті наші. Обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвели, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Ой, заграю на дуду, заспіваю коляду для хазяїна і хазяйки, щоб не мали в хаті сварки, а достаток мали лад, доля квітла, наче сад. Щоб задумане збулося, як ріка життя лилося, нива густо колосилась, щастя в хаті оселилось. Я заграв вам на дуду, проспівав вам коляду, а тепер стою, зітхаю, на гостинчика чекаю. Коляд, колядниця, добра з медом поляниця, а без меду не така, дайте тітки в п'ятака, а п'ятак не такий, дайте рубель золотий. Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні, вчила я її 3 дні. Я прийшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати зі святим Різдвом Христовим, щоб усі були здорові. Святий вечір, я йду, сидить заяць на льоду. Я його і став питати, куди йти колядувати. Він мені і показав, ще й вушками помагав. Іди, іди туди, там, де добрі люди, де добрий господар, де добра господиня, дає дітям щедрий дар. Добрий вечір, Христос народився, славімо його! Добрий вечір тобі, пане господаре, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застиляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. З Різдвом